остання скарга по проведенню робіт на пам'ятці Соборі Христа, це був для Ліцького права, яка звісно постанова 69-го року. У словах, трьох словах, 30 словах ви розказуєте, що тут відбувається, чому тут потенці, а не відомості із поданих людей. 10 месяцев назад, значит, посадок, с одной стороны, с другой стороны, установили принудительную вентиляцию. Вот. И как нам людям не говорили, они говорили, мы все уберем. Все. И, то есть человек ходил в кучу инстанций, ну, все как-то просто его отфутболили. Даже если взять во внимание департамент ГАСИ, он пытался прикинуть сайт заявление о том, чтобы было принято решение. А его отфутболили, сказали, мы этим не занимаемся. А вот Гайрич Гаровому послали, да? Да, но здесь вообще, понимаете, ситуация, дом спрыгнет таким образом, что фасад это с той стороны, там колонны, как бы, ну, улица. Тогда парк был раньше там. Там просто был раньше парк. Зараз сказали, что будет входить, так что чекаем. А кто на подходе? Администратор, то есть там есть фасад, то есть скарна конкретно по всему закладу. Так. Я так розумію, що, ну дивіться, на сьогодні облікової документації на цей... Ті заклади не протягнули по стіні труби, ті заклади, які существують, вони не протягнули. А от ці труби, які тут стоять, тут чоловіка, от мать в больницу попала. Тому що от ці конфлікти, от ці... Плюс ко всьому, що там в квартирі, яка, скажімо так, є запах дима іноді. І не розуміємо, а вже є вибрати? Так, є вибрати. Ні, і прибудову ганки, перепрофілювання і таке інше. Дозволі настановлення. Цієї інформації немає. До нас ніхто не звертався. Ми перевірили інформацію, тобто цього тіпу до нас не надходили. Ми погодні установки. Ну, по-перше, у нас різні були роки, і коли то перші робилися, то через покею містина після будування. Особливо про ті роки, то ви ж тоді працювали. Я працювала і на сайті, на одне було виробництво, і тоді не треба. Було департамент брати на те, що було правильно. Було дозволи, саме от на оці. На один час дійшов. Ну а далі, скажіть, на якій ви знаєте, чи є дозволи? Ну той, що за рогом, наприклад. Це самовільне зміна функціонування. Це була житлова будівля, вони зробили тепер перші поверхи житлова, а другі не житлова. На другому поверху. Хтось це робить. Це незаконні будівлі. Плюс на того. Ну так, воно стало зміна кількості. Житлове, не житлове приміщення. Як вони, коли вони отримали його, чи це один і той же власник, чи це зміна передавала в оренду, тому що на сьогодні зміна балансоутримувача, орендаря, все проходить через департамент культури, через погодження. Ну так, тому що це пам'ятка місцевого значення. Тобто до нас також цього приводу ніхто не знає. Ні, вона, по-моєму, місцевого значення. Так, ну, ці повторення теж я так розумію, що все ж одно. Ну, крім тієї частини, яку погоджували якому там осінню чи раніше ще році. Все інше, об'єкт, я ж кажу, облікова документація ніколи не розглядалася. З'ясувати, скільки тут власників по факту і скільки ще передано в оренду, чи вони ж є власниками своїх закладів, чи вони здають в оренду. Але в будь-якому разі ніхто по цій адресі до нас не звертався ні за погодження передачі, ні за проведення будь-яких дій. Я думаю, що управління міського будування архітектури таку саму відповідальність. З приводу, що звернень, перетворень нема, не було. Тільки на один заклад у вас є дозвіл. Ну, це ж давня історія. На один такий заклад. Все інше є незаконним будівництвом. Це будівля, це ОСББ чи ЖЕК? ЖЕК. Да. Це ЖЕК, так? Да. Тебе теж обіцяли, але нічого не було. Ми запросили, так вони отримали телефонограму, отримали. Може, на ту сторону обійдемо, посмотрим. Давайте подивимося, да, що нас. Як сказав професор Преображенський, пропав дом. Так. Ну, у мене балкон же хоч можна на мій виходити.
хозяйка на місці, у неї машина стоїть. Я не був до цього. Хозяйка на місці. Значить, вона О, от і власник. Да. Я власник, представник власника. На слідчий ми прийшли, доброго ранку. У нас сьогодні виїзна комісія, вихідна комісія, якщо можна так назвати, з приводу скарги громадянина, які проживають в цьому будинку, з приводу встановлення вентиляції і проведення робіт на пам'ятку. Ну, сьогодні. А де це зазначено, що пам'ятник? Є постанова, не постанова, а рішення облвиконкому Полтавського 69-го року. Пам'ятка занесена як колишня ремісниця управа. Це дійсно є об'єкт, який нанесений і на історико-архітектурному опорному плані, і на сьогодні він має статус категорії пам'ятки архітектури. Державного реєстру. А так вам розчесно вам сказали? Справа в тому, що державний реєстр... Тетяна Сергійовна, приятно. Там, по-моєму, таблички є. Это память архитектуры. У нас тоже что-то висит табличка, есть шов. А где у вас висит? Мы сейчас не за это разбираемся. Ну правильно, я говорю, там же висит табличка. Я просто задала вопрос. А. Я посмотрела в интернете, в реестре. Его нигде нет. Вот, отдел культуры. Департамент культуры и туризма, я заступник директора департамента Ирина Володимировна. И он подтверждает тот факт, что на сегодня этот объект стоит в перелику. Он известный и в министерстве. Он занесенный и задействован в пана практике. Ми, відповідно, з цього у нас витікає сьогодні на рівень, як власники повинні знати, що далі зробити, що можна робити, що можна робити. Спіновичок, я извиняюсь, просто пару днів назад приїжджала поліція, по-моєму, ви сказали, що у вас якісь дозволи були, то ли, а ви год назад це робили, не треба було ніяких дозволів, так? Ну, це питання містобудування, всі представники власника, а можливо, у вас є питання до них, я думаю, вони повинні бути. А у мене є питання. Навіть якщо ви, як стверджуєте, що не знали, що цей об'єкт є пам'яткою, у вас є дозвільні документи на проектування житлового приміщення, на громадське? У нас в правоустановлюючому документі вказано, що це не житлова будівля. І у вас є дозвільні документи і проектна документація на влаштування примусової вентиляції і виводу комунікації на вентиляції, тому що вона... У вас є дозволочка, а можемо ми тут перейти, бо дуже холодно, якщо там є можливість, давайте я попробую. Я вам прошу, будь ласка, скажіть, у вас є дозвільні документи на виведення цих комунікацій на фасад? Ми її брали вже з семи. Це було вже в старому бути, тобто немає власника. У нас таке право власника. Так ви ж говорите, що ви представник власника. Ну, ми тільки рік назад право власності вам не дає підстав виконувати ці роботи без проєктної документації, без проєктної документації. Воно вже було. Воно вже було. У мене під питання, але не викликали. Кажіть, будь ласка, дивіться, ви рік назад стали власником? Так, рік назад. Коли ви придбавали цю будівлю і зробляли права на неї, вже ніхто вам не говорив про те, що це пам'ятка? І погодження зміни власника відбувається через надання, центр надання адмінпослуг, це безкоштовна послуга, але вона має бути саме якраз через звернення до департаменту культури, де ми вам сказали, що ви придбаєте свою частину пам'ятки. Таблиця на стіні вас не смутила. Просто я понимаю, вас нет. Образование. У меня вопрос к вам. Скажите, вы когда машину покупаете, а в ней труп будет лежать, вы не спросите, что он там делает? Ну это примерно то же самое. Ну, такого кафе, зачем тут вопрос? От кафе внизу в подвалі, я спросила, є труба, все нормально. Ні, труба, мама, через подвіз проходить. Ні, тут вона. Та от труба стоїть, що от стоїть. А у вас це секретна проблема, що ще сказати вчора? Скажіть, будь ласка, яка конкретно ваша частина? Оця частина. Оця частина ваша. Скільки у вас квадратних метрів? 142 квадратних метрів. Сьогодні по результатам наших аналізів є на сьогодні. Я не буду даватися в причини, наскільки це свідомо, не свідомо. Ми фіксуємо сам факт. На сьогодні нам вже побачив цей факт.
Снимай, снимай. Знаете, с результатом у нас еще есть...